Поки тато Бізон та мама Марка знаходяться в експозиції тераріуму, малюки знаходяться в спеціальних контейнерах. В удаві відсутні батьківські почуття. Вдалі від батьків вони знаходяться. Далеко від батьків вони знаходяться тому, що батьки абсолютно не беруть участь у вихованні малечі. Після народження самка йде, дитинчата розповзаються по своїх місцях. Тримання в експозиції не є можливим, тому що дитинчатам потрібен постійний догляд, постійний нагляд і плюс бажано, щоб люди їх не турбували. Вони ще маленькі. Смотрення і плюс желательно, щоб люди їх не беспокоїли. Вони ще маленькі. Перший тиждень свого життя малюки не їдять, лише п'ють воду та живуть за рахунок живильних речовин, які зберегли з яйця. Дитиниші готуються до своєї першої самостійної линьки. Дитинчата готуються до своєї першої самостійної линьки, після якої почнеться повноцінне харчування. Зараз догляд за новонародженими зміями полягає в тому, щоб у них були завжди чиста підстилка і свіжа вода. Після линьки дитинчат ми плануємо розсаджувати по окремих ємностях, в контейнерах, для того, щоб не було скупчення, і вони могли повзати, було вільно, багато простору, і кожен міг отримати собі їжу без конкуренції. І кожен зміг отримати собі їду без конкуренції. Мама і тато удава живуть разом. Познайомилися рік тому. Марка виношував малюків 6 місяців, тепер відпочиває. Тільки спокійствие. Тільки спокій, поменше змикати змію, дати їй момент укриття. Ось укриття, нора, яку я зараз підняла, щоб вам було видно, і погодувати, коли попросять. Самка після пологів дещо агресивна, стає ось в характерну оборонну позу для змій. Ось зараз. Самка в нашу колекцію потрапила 2015 році шляхом обміну з приватною особою, а самець у нас в зоопарку з 2007 року. Году путем обміну з частним лицом. А самець у нас в зоопарку з 2007 року. За тиждень у малюків має початися винька. Після цього вони почнуть харчуватися їжею тваринного походження. Коли вони трохи підростуть, зоопарк зможе обміняти їх на інші види тварин. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.